Добрий вечір, СТН. Про головні події п'ятниці. У студії працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. І ось про що розкажемо зокрема. Відкрито, прозоро, доступно. Київ лідирує у сфері електронних закупівель. Сплачувати за спожиті послуги незабаром можна буде в центрах комунального сервісу. Нову ініціативу анонсували в ГІОЦ. На фініші завершуються перевірки освітніх закладів столиці. Чи готові до 1 вересня у Деснянському та Дніпровському районах? Заквітчені та вшановані на схилах співочого поля. Видатним українцям присвятили цьогоріч квіткову експозицію. У столиці з'явилася ще одна група швидкого реагування патрульної поліції. За словами голови Національної поліції Хатії Деканоїдзе, таких поліціантів у Києві буде близько 600. Посилений патруль допомагатиме на викликах звичайним патрулям. Ці поліцейські матимуть посилену тактичну підготовку. До подій на Донбасі. Двоє загиблих та 8 поранених – такі втрати української армії на сході країни за минулу добу. Попри те, що кількість обстрілів порівняно з попереднім днем зменшилася, ситуація залишається напруженою. Окупанти активно застосовують важку зброю і бронетехніку на усіх трьох напрямках фронту. За день бандформування понад 20 разів відкривали вогонь по українських позиціях. На Маріупольському напрямку гатили по Старогнатівці, Мар'їнці, Широкиному та Водяному. У Станиці Луганській пошкоджено школу, а в Авдіївці ворожа міна поцілила у Свято-Михайлівську церкву у центрі міста. Саме Донецький напрямок обстрілюють зараз найбільше. Гарячі точки – Піски, Авдіївка, Зайцеве, Луганське, Майорськ, Красний Пахар, Горлівка та Світлодарська дуга. Рух серед містям столиці перекрито. На Хрещатику зараз триває генеральна репетиція параду. Юлія Подшивалова має змогу бачити ці видовищні тренування. Маємо скайп-зв'язок. Юлю, як триває репетиція військових? Що ти бачиш? Вітаю, Лілю. Ми насправді очікуємо більш масштабніших заходів трошки пізніше, адже очікується прохід військової автомобільної техніки. Зараз тут тренуються понад 4 тисячі вояків, курсантів. Військових вишів, які вчаться правильно крокувати, аби все було злагоджено, красиво. Насправді, і це дуже таке захоплююче. Дійсно, мене особисто бере гордість за те, що в нас такі гарні, красиві захисники. Тут зібралося дуже багато людей, які прийшли подивитися на репетицію. Загалом у військовому параді на Дня Незалежності, до 25-ї річниці Незалежності, запланували залучити понад 4 тисячі людей, там 100 одиниць техніки. Ще одна репетиція пройде серед місті вже в понеділок, 22 серпня. Ну, а власне, видовищне, як красиве, яскраве, справді дуже захоплююче дійство, сам парад ми вже зможемо побачити 24 серпня. Як будуть розглядатися події далі, розкажемо вже в наших наступних випусках студія. Дякуємо, Юлю, за гарні подробиці. Юлія Подшивалова про генеральні тренування на Хрещатику. Результати вишколу зможемо побачити на День Незалежності 24 серпня. Труднощі з пересуванням містом сьогодні триватимуть десь до опівночі. Зараз заборонено рух Хрещатиком та прилеглими до нього вулицями. А по завершенні генеральної репетиції знову перекриють дороги за маршрутом повернення військових колон на місце дислокації. Отже, майте на увазі, це стосується не лише водіїв приватного транспорту, але й громадського. Детальний перелік вулиць, де діють обмеження руху, можна дізнатися на сайті мерії. Там само оприлюднені і зміни у роботі громадського транспорту. Система електронного декларування повноцінно запрацює з 1 вересня. Таке рішення ухвалило Національне агентство з питань запобігання корупції, змінивши деякі свої попередні. Ті чиновники, які вже подали до Єдиного держреєстру декларацій свої документи, тепер повинні не пізніше 7 вересня перевірити їх та у разі виявлення неповних чи недостовірних відомостей подати виправлені декларації.
Натомість електронні закупівлі у Києві вже 2 роки діють успішно. Як повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс, мета влади – повністю побороти корупцію, тому у столиці відкритий бюджет, система «Київ-аудит» і вся фінансова та структурна діяльність здійснюється публічно. Нагадаю, систему електронних закупівель «Прозоро» у столиці запровадили майже 2 роки тому. І ось уже 2 тижні, як відбувся повний перехід, усі тендери з 1 серпня проводяться в електронному форматі. За час впровадження цього проєкту було проведення на 1 425 000 000 допорогових закупівель. Ви бачите, звучить начебто допорогові, а це 1,5 мільярда. І економія склала біля 182 000 000. Це приблизно 13%. Тому цифри кажуть саме за себе. Сплатити за спожиті комунальні послуги у Києві невдовзі можна буде не тільки у банківських установах, а й у центрах комунального сервісу. Таке обіцяють керівники головного інформаційно-обчислювального центру. Йдеться поки що лише про розрахунки з утримання будинків та прибудинкових територій, водопостачання та водовідведення. Проте у ГІОЦі сподіваються, що до цієї ініціативи приєднаються також інші надавачі послуг, і їхні платежі теж прийматимуть у таких центрах. Плануємо з наступного місяця впровадити систему оплати комунальних послуг в центрах комунального сервісу. Тобто банківськими картками, карткою киянина можна буде здійснити оплату комунальних послуг безпосередньо в центрі комунального сервісу, де людина може отримати інформацію щодо нарахувань, відповіді на питання, якщо в неї виникають при отриманні повідомлення про нарахування, поспілкуватись з фахівцем і безпосередньо в центрі здійснити оплату комунальних послуг. Перевірку шкіл та садочків до нового навчального року майже завершили. Сьогодні інспектували освітні заклади у Дніпровському та Деснянському районах столиці. Як там тривають роботи і чи встигнуть впоратися до Дня знань, дізнавалась Юлія Подшивалова. На подвір'ї 246-ї школи, що на вулиці Кибальчича у Дніпровському районі, вирує робота. Тут капітально ремонтують стадіон, який використовують 2 звичайні школи і 1 спортивна. Іде укладка покриття. А яке буде покриття тут? Тут гранасів, тобто на ті кошти, які були передбачені. Це він уже, да? Ну, це нижній слой, тобто верхній буде мілкий такий гранасів і, відповідно, бігові доріжки ось іншого кольору. У цій школі також встановили сучасні вікна, відремонтували вбиральню і змонтували в ній нову сантехніку. Готуються приймати своїх учнів і у 180-й школі, що на бульварі Перова. Однак має будівля і не дуже приємного сусіда – колишній спальний корпус інтернату. Тож нині міркують, як причепорити неохайну споруду. Це нікому не потрібно. Скільки років воно вже стоїть? Ой, мені, ну, багатенько років воно, Вікторовна. А яка тут потреба у школах взагалі в цьому мікрорайоні? От, бачите, школа. Ось школа. Да, ось школа. Тут ось немає школа такої. Немає. Тобто його можна віддавати під гуртожитки. Через дорогу теж можливо робити собі, у нас же теж є проблеми з освітянськими, з молодими вчителями. А от в ще одній будівлі, яка теж марно простоювала, нині як у мурашнику. На вулиці Старосільській планують розмістити гуртожиток для студентів університету імені Бориса Грінченка. Лишилося тільки вирішити юридичні нюанси. Розпорядження управління комунального майна готувало, воно десь застряло, швидше в управлінні юстиції юридичному застряло, і тому не вийшло, і ми юридично, ми не можемо ні підписувати жодної поки що угоди, жодної, ні на що. Людно і гамірно біля школи 264, що на Троєщині. Робітники тут проводять масштабну термомодернізацію закладу. Новий одяг фасаду вийшов яскравим і привабливим. А от у сусідній 275-й школі похвалитися великими досягненнями поки що не можуть. Там взялися ремонтувати спортзали, однак роботи тривають повільніше, аніж потрібно. Однак підрядники кажуть, що із завданням впораються. Ви мені обіцяєте до 1 вересня завершити? Я ловлю вас на слові. Нас знімає преса зараз і нашу розмову. Справжнім подарунком для найменших жителів району стане ось цей новий дитячий садок на вулиці Закревського. Він зможе прийняти майже 300 дітлахів. Приміщення у ньому сучасні і просторі, а також є басейн. Ми не будемо втрачати на якості. Ми десь ще місяць даємо час на те, щоб завершити всі роботи, щоб обладнати усім необхідним меблями, інвентарем необхідним, харчоблок необхідним остаткуванням для того, щоб тут уже дітки почали відвідувати цей заклад десь у жовтні місяці. Новий садочок зводить забудовник житлового комплексу. Потім його передадуть у комунальну власність міста. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Квіткова виставка запрошує від сьогодні на співоче поле. Експозицію, присвячену Дню Незалежності, цьогоріч назвали «Гордість твоя, Україно». 10 патріотичних композицій від усіх районів столиці сплелися в одну квіточу картину, покликану відобразити усіх тих, ким Україна по-справжньому пишається. Гарно, дуже гарно. Очень нравится, да, очень нравится. Чудово. Чудово подобається? Да, дуже. А ми ще не все подивились, але дуже приємно, що є Малевич. Одну із картин Казимира Малевича виклали квітами на співочому архітектори Дніпровського Зеленбуду. Поруч з куточком геніального художника квітують 3D-інсталяції, присвячені не менш легендарним українцям. Миколі Лисенку, Сергію Корольову, Євгенові Патону, Оліні Костенку, Володимиру Івасюкові та Марії Примаченко. Генія медицини Миколу Амосова, який врятував тисячі життів, тут сьогодні згадали композицією серця, наповненого квітами. 9,5 тисяч операцій на серці, більше тисячі операцій на легенях, перша операційна барокамера, перший штучний клапан з американської нейлонової сорочки, перший штучний кровообіг, загальний наркоз – це все Амосов. І в житті він був безсеребренником, ніколи не брав жодної копійки за свою операцію. Все, що він міг взяти – це букет квітів. Над композицією працювали майже місяць. Для цієї грандіозної краси знадобилося понад 25 тисяч квітів. Центральну частину – серце – після виставки обіцяють передати в інститут Амосова. А ось тут подорож справжнім фільмом. Арт-композицію геніальному Олександру Довженку створили фахівці Деснянського Зеленбуду. Довженко був дуже видатною особистістю, і він був першим відкривачем жанру в кіномистецтві кіноповість. І кіноплівка, яка йде у нас на передньому плані, вона ніби показує, якщо ви проходите повз композицію, складається враження, ніби ви бачите кіноповість «Зачарована Десна». На створення усіх 10 інсталяцій пішло 300 тисяч квітів. Не шкодували інертних матеріалів. Тут і скло, і метал, декоративна мульча, мармурова крихта, гранітна відсипка та пісок. Та найважливіша – клопітка праця архітекторів. Наряду з величезною кількістю квітів, наряду з цікавими композиціями, просто відчуваєш енергію, яку через свою працю через свої руки передали працівники Зеленбуду, от створюючи таке диво, таку красу для нас, для киян, для всіх гостей, які приїжджають. Та співочина – остання гавань усієї цієї краси. Комунальники обіцяють після закінчення виставки прикрасити ним усю столицю. Квіти висаджуються в тих районах, на клумбах, в тих районах, чия композиція була представлена. Квіти не знищуються, всі квіти, які в нормальному кондиційному стані, вони всі висаджуються в ґрунт по всьому місту. Окрім невимовних краси композиції, що вихідних на співочому будуть показувати фільми, проводити квести та майстер-класи. Квитки за уже традиційною ціною. Для дорослих – 30 гривень, а для дітей, пенсіонерів та пільговиків вхід сюди абсолютно безкоштовний. Фестиваль на співочому полі триватиме до 18 вересня. Щодня – з 9 ранку до 9:30 вечора. Тож запрошуємо усіх охочих приходити. Обіцяємо, не пожалкуєте. Любов Кукла, Андрій Дудко, телеканал «Київ». Активна підготовка до річниці Незалежності України триває по усій столиці. На киян та гостей міста чекає чимало цікавих і пізнавальних програм, концертів, виставок, фестивалів та змагань. 23-24 серпня на Софійській площі відбудеться виставка фотографій героїв АТО і патріотичних хендмейд-робіт. На Михайлівській – фестиваль кобзарів і бандуристів. На Контрактовій – акція «Україна єдина». А на співочому полі, як уже говорилось, проведуть всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв під назвою «Ти у серці моїм, Україно». Також інтерактивні квести та вікторини чекають на відвідувачів парків «Перемога», «Партизанська слава», «Голосіївський». І ще на багатьох майданах та вулицях столиці заплановані пісенні флешмоби, вікторини та свято біля фонтанів. Ось на цьому будемо завершувати СТН. Перемикати не варто, бо ще будуть спортивні новини, після яких розпочнеться програма «Столиця». Сергій Дойко зараз уже вітатиметься із глядачами. Добрий вечір, Сергію. Дякую, Лілія. В нашій передачі і в першій, і в другій, і в третій частині ми все ж таки будемо, бо це абсолютно логічно і вмотивовано, говорити про 25-ту річницю Незалежності України. Ми будемо аналізувати економічну ситуацію, політичну ситуацію, геополітичну ситуацію, міжнародну. З чим, з якими результатами ми підходимо до 25-ї річниці? Бо хто б що не говорив, а це все ж таки 25 років нашого з вами життя, втілених, невтілених, мрій та сподівань,
наскільки вони втілилися, які саме мрії втілились, з чим ми підійшли, все це будемо обговорювати. В першій передачі торкнемося, власне, таких тем, як електронне декларування, як конфлікт або ситуацію між НАБУ та ГПУ, власне, обшуки у прикордонній службі, зокрема у Львівському прикордонному загонові, і та смуга виробленого лісу, яка була продемонстрована Загалові на фото, які продемонстрував Генеральний прокурор України Юрій Луценко на брифінгу. Це як пояснити? Тобто є дуже багато питань, які ми будемо обговорювати в першій частині. Ну і, власне, політичне життя. З 5 числа стартує робота Верховної Ради. Політика знову буде нова, якби, хвиля активності. Так само будемо про це говорити. Політик і підприємець якраз з міста Львова Віталій Ковтун буде гостем нашої першої програми. Ну, а далі будемо говорити, знову ж таки, електронне декларування і реформування судів. Олег Березюк, правник, голова Українського юридичного товариства, буде гостем другої частини. Після цього буде інтерв'ю з київським міським головою Віталієм Кличком. Тож будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії. Я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. Багато у вас сьогодні тем. Вечір обіцяє на телеканалі «Київ» бути цікавим. Я ще раз проанонсую нашим глядачам. О 20:35 дивіться інтерв'ю з київським міським головою Віталієм Кличком. І СТН дивіться в ефірі о 21:00. І ось уже зараз довгождані новини спорту. Роман Сагай стежить за динамічними подіями. Залишайтесь. Моє вітання, настав час новин спорту. Сьогодні на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро українці продовжують штурмувати медальні вершини в таких дисциплінах, як легка атлетика та жіноче сучасне п'ятиборство. Збірна синхронного плавання, на жаль, посіла у фіналі четверте місце. Тож тепер вболіваємо за Анастасію Спа, що виступає на турнірі сучасного п'ятиборства. Та з хвилюванням спостерігаємо за виступом Інни Кашиної, Надії Боровської та Валентини Мирончук, які виступлять у фіналі перегонів зі спортивної ходьби на дистанції у 20 кілометрів. 155 спортсменів представлятимуть Україну на 15-тих паралімпійських іграх, які з 7 по 18 вересня відбудуться у Ріо-де-Жанейро. Вони виступатимуть у 14-тих видах спорту і практично усі є фаворитами у своїх дисциплінах. Сьогодні відбулася презентація української команди. Атлети продемонстрували парадний, а також змагальний одяг. Також керівники вітчизняного спорту розповіли, чого очікувати від команди і як держава простимулювала атлетів. На двох попередніх паралімпіадах збірна України посідала четверте місце в медальному заліку. Враховуючи, що усю російську збірну дискваліфіковано через допінг, а нинішня наша команда найчисельніша в історії, українцям до снаги буде потрапити в трійку лідерів. Команді є спортсмени з Луганська, з Донецька, з окупованого Криму є дівчина, яка у складі національної команди, яка продовжує працювати, тренуватись і представлятиме українську команду на 15-х паралімпійських іграх. Прийняло постанову Кабінету міністрів, яке поступово прирівнює винагороди паралімпійцям до олімпійських винагород. Ще в цьому році це не буде зроблено, але за перше місце ми можемо виплатити з вами до 40 тисяч доларів США з державного бюджету, за друге місце до 26 тисяч доларів, я підкреслюю, до. І третє місце до 18 тисяч доларів США. У МЗС України підтвердили проведення матчів збірних України та Косово з футболу на нейтральному полі. Міністерство закордонних справ повідомляє, що на поточному етапі проводити такі матчі на території України неможливо, інформує офіційний сайт Федерації футболу України. Зазначимо, Україна не визнає проголошеної в односторонньому порядку незалежності Косова. Нагадаємо, матчі збірних України та Косова відбудуться 9 жовтня 2016 року і 6 жовтня 2017 в рамках відбору до Чемпіонату світу 2018. Ну що ж, на часі це все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».